ми плануємо зробити дитячий майданчик. У нас там стоять три гаражі. Рік часу ми просимо, зніміть гаражі з дитячого майданчика, щоб ми зробили дитячий майданчик. Дітям нема де. Тут асфальт, тут машини. І тут діти. Ви просто не бачили, як сьогодні негода, тут так немає. Ну в такі дні тут і м'ячика грається, тут і велосипедами катається, тут і на самокатах катається. Ну тут дітей як вулику.